Всім привіт! 7:30 ранку, я вже встигну забігти на город. Зараз знаходжусь у батьків, на своїй історичній батьківщині. Забіг на город, щоб позабирати полуниць, тому що небо хмуриться, можливо буде дощ, тому буде вибирати цю ягоду дуже важко. Ось такі от ягоди. Це вже сезон підходить до завершення. Вчора я вранці снідав такими ягодами, в обід їв і вечеряв полуницею. І от сьогодні вранці ще захотілося поснідати. Їду назад додому. І от така от полуниця. Вибирав вже, щоб потім не перебирати, тільки помити залишилось. Така один в один, вся червона, достигла, солодка, смачна, домашня. Ну, можна навіть сказати органічна, тому що її нічим не обробляють, ніякими хімікатами. Ось така от полуниця. Оп, супер, супер, супер. Всяка різна. І є велика, є маленька, але вся домашня. Сподіваюсь, ви будете заздрити мені по-доброму, по-білому. Побажайте мені смачного. Йду їсти полуницю. Побачимось.